Найбільш забруднене місто Європи – Македонське Тетево. Про це свідчить цьогорічний рейтинг, складений глобальною базою Numbeo. На другому місці опинився італійський Неаполь, а на третьому – столиця Македонії Скоп'є. Київ теж у переліку, у нього 10-та позиція. Крім того, Харків та Львів посідають 30-те та 31-ше місце. Під час складання списку враховували якість повітря та води, рівень шуму, кількість зелених зон у містах та ситуацію із вивезенням сміття. Думки про екологічний стан питали і в містян.